Доброго вечора. На календарі четвер, 20 грудня. Інформаційний випуск новин традиційно ці порі готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Впродовж випуску ви дізнаєтесь про таке. Сесія міської ради. Прийняті рішення. Подарунки від чудотворця. Святий Миколай продовжує ходити в гості до малечі. Святкова атмосфера. На Закарпатті працюють новорічні ярмарки. Президент Петро Порошенко поїде до Вселенського патріарха разом із митрополитом Епіфанієм для отримання Томосу про автокефалію Православної Церкви України. Цитую, на святвечір 6 січня разом із предстоятелем Української Церкви владикою Епіфанієм я буду в Константинополі у Стамбулі. І сподіваюся, що з Божою допомогою ми отримаємо Томос для Української Церкви. І це буде велике свято. Так здійснюється мрія нашого народу про те, щоб мати свою єдину церкву. Ми вірили і повірі нам воздалося. Тож давайте вірити в нашу силу, в нашу єдність, в милость Господа, сказав президент. Нагадаю, 15 грудня Об'єднавчий Собор у Києві обрав митрополита Епіфанія головою Нової Православної Церкви України, яка об'єднала українське православ'я. До цього Епіфаній був митрополитом Переяславським і Білоцерківського УПЦКП. 19 грудня Федеральна Рада Швейцарії вирішила продовжити на один рік превентивне замороження активів українського президента-втікача Віктора Януковича та його оточення, повідомили у дипмісії. У посольстві також додали, що метою цього рішення є підтримка судової співпраці між Швейцарією та Україною. Як відомо, через ситуацію в Україні у лютому 2014 року Федеральна Рада Швейцарії оголосила про замороження рахунків Януковича та його оточення. Йдеться про активи на суму 70 мільйонів швейцарських франків, більше 69 мільйонів доларів. З тих пір швейцарський орган щороку продовжував замороження цих активів. Україна отримала від ООН право впливати на міжнародну торгівлю. Україна 6 років буде членом комісії. Про це повідомляє заступник міністра юстиції з питань європейської інтеграції Сергій Петухов на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook. Він підкреслив, що ця комісія працює над розвитком правил міжнародної торгівлі, наприклад, щодо прозорості міжнародних інвестиційних арбітражів. До України в'їжджає вдвічі менше людей, ніж виїжджає, повідомляють прикордонники. Кількість іноземців в Україні за рік не змінилася. Іноземці приїздять до України не так часто, як українці їдуть з країни. Зазначається, що з усієї кількості пропускних операцій на митниці 71% – це виїзд українців за кордон і 29% – в'їзд іноземців. Цього року кордон перетнули 93 мільйони громадян та 19 мільйонів транспортних засобів. До кінця року цей показник може перевищити 100 мільйонів осіб. Кількість подорожуючих українців на кордоні із Словаччиною збільшилася на 22%, з Румунією – на 17%. Водночас кількість іноземців залишається на рівні 2017 року. В Ужгороді депутати міської ради провели позачергове засідання. Темою обговорення стало питання реорганізації міського пологового будинку та поліклініки. Більше розкажемо, як колега Тетяна Легеза в наступному сюжеті. Ми чекаємо. Медики Ужгородської дитячої клініки та пологового будинку просять міську владу прийняти рішення про реорганізацію закладів. Віра Качанова пояснює, медичні заклади були під загрозою ліквідації. Реорганізація означає перетворення медустанов у некомерційне комунальне підприємство. Так громадяни і далі зможуть отримувати послуги медиків та підписувати з ними угоду. Якщо ми перетворюємося в комунальне некомерційне підприємство, ми зможемо заключати угоду з Національною службою здоров'я і за кожний пацієнт, за кожного пацієнта отримувати додаткову оплату. Таким чином ми покращимо і доходи наших лікарів. Процес реорганізації почнуть найближчим часом. Триватиме він близько 2 місяців. Нікого із працівників звільняти не будуть. Реорганізація вже розпочинається після того, як будуть передані відповідні оригінали рішень із протокольного відділу юристам та державним реєстраторам. По закону процедура триває 2 місяці. Також хочу сказати, що буде створена відповідна ліквідаційна комісія і заклад як поліклініка, він все рівно буде ліквідований, так само, як і всі інші заклади. Також на сесії активісти просили правоохоронців звернути увагу на наркообіг в обласному центрі. Довожу до вашого відома, що у нас безпосередньо на окрузі номер 17, на вулиці Одеській, дом номер 17, на 2-му поверсі, перший під'їзд функціонує
абсолютно безкарно наркопритон. Парига, як називають в народі, позивний дід. Будь ласка, прийміть міри, тому що безпосередньо вже спілкувався з працівниками Служби безпеки України, всім, як то кажуть, по барабану. Прокурором було погаджено 9 обшуків, яка тільки наразі триває у цей період часу. Тобто на даний час в місті Ужгороді триває 9 обшуків, можливо, буде і там той адрес, який можливо виговорити. Міські депутати встигли також прийняти бюджет на наступний рік. Як відомо, в міську казну очікується майже 1,5 мільярда гривень. Кошти влада міста планує направити на освітню та медичну галузі, соцзахист населення та благоустрій міста. 100 мільйонів, ну трошки більше, це буде направлено саме на капітальні та на поточні ремонти нашого міста. Це і садочки, і школи, і дороги, тротуари, освітлення. А понад 500 мільйонів – це освіта. Понад 200 мільйонів – це охорона здоров'я, ще також понад 200 мільйонів – це соціальний захист населення, і вже менші суми – це на благоустрій. На сесії затвердили і програму компенсації пільгового перевезення на 32 мільйони гривень в наступному році. На цьому тижні «Украерорух» отримав сертифікат від міжнародного аудиту ІСА. Це означає, що офіційно аеропорт Ужгород зможе приймати літаки, які також зможуть здійснювати польоти через територію Словаччини. За литовищем зберегли статус «міжнародний». Нагадаю, угода була дійсна до 2016 року. І цей сертифікат необхідно було отримати повторно. Вони в оперативному режимі прийняли нашу заявку від Закарпаття, в тому числі від України. За цю заявку міністерство сплатило відповідні кошти, а це сума біля 65 тисяч євро у січні місяці. І ІАЗА, вони приїхали сюди, ми знаємо, вони прибули в Закарпаття в листопаді місяці. Це один провайдер, який пройшов аудит, як країна, яка не є членом Євросоюзу, але європейці пішли на такі уступки і зробили нам цей аудит. Наразі тривають перемовини з авіакомпаніями, які зможуть співпрацювати з аеропортом. Наразі литовище приймає чартерні рейси. У міністерстві узгоджують питання запуску постійних. Першочергово йде мова про двостороннє сполучення між Ужгородом та Києвом. Очікується, що регулярні рейси стануть можливими вже до кінця року. Закарпаття увійшло до групи областей України з високим рівнем інвестиційної ефективності. Показники сформовані на підставі даних Державної служби статистики, служби зайнятості та інших офіційних джерел. Головними критеріями, які визначають інвестиційну ефективність, стали розраховані на душу населення капітальні інвестиції, іноземні інвестиції та виконані за відповідний період будівельні роботи. Крім того, досліджувалася динаміка, що характеризує як інвестиційну активність у регіоні, так і соціально-економічний ефект від залучених коштів. Закарпатська область отримала майже 183 бали і увійшла до групи, що відповідає високому рівню рейтингу. 20 грудня відбулося засідання 14-ї сесії Мукачівської районної ради 7-го скликання. На порядок денний винесли 38 питань, головне з яких – розгляд бюджету Мукачівського району на наступний рік. Що ж вирішили депутати, розкажуть мої колеги. У приміщенні Мукачівської РДА відбулося засідання 14-ї сесії районної ради 7-го скликання. Зібрання розпочали складання присяги новообраним депутатам Мукачівської районної ради Тетяною Когутич. Запам'ятую, всіма своїми діями перед про благо Мукачівського району та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи. Присягаю дотримуватися Конституції України, законів України, статуту територіальної громади, виконувати свої обов'язки в інтересах районної територіальної громади. На розгляд винесли 38 питань. Найважливіше серед них – прийняття бюджету Мукачівського району на 2019 рік. Після затвердження порядку денного депутати заслухали доповідь начальника фінансового управління Інни Бесаги. Загальний обсяг фінансового ресурсу районного бюджету на 2019 рік прогнозується в сумі 810 мільйонів 166 тисяч гривень. З них загальний фонд районного бюджету – 792 мільйони 99 тисяч гривень. В тому числі з державного бюджету ми отримуємо базову дотацію в сумі 90 мільйонів 636,2 тисячі гривень, освітню субвенцію в сумі 227 мільйонів 964,2 тисячі гривень, медичну субвенцію в сумі 65 мільйонів 58 тисяч гривень.
Участь у зібранні взяв і тимчасово виконуючий обов'язки голови Мукачівської районної державної адміністрації Ілля Токар. 2018 рік Мукачівський район закінчив без заборгованості будь-яких додаткових фінансових. Це з переконання районного бюджету було розподілено по сільських радах, де не було достатньо коштів по відділу освіти, дошкільні навчальні заклади. Закрили без будь-яких заборгованостей. Голова районної ради Іван Михайло зазначив, в розподілі бюджетних коштів на наступний рік між депутатами районної ради не виникало жодних суперечок, адже перед зібранням сесії проект було представлено на спільному засіданні колегії і депутатської комісії. На цих комісіях розглядаються всі питання, розрахунки і так далі, що нам дано з державного бюджету, є в нас свої надходження, і, звичайно, все ми складаємо в один кошик і затверджуємо сьогодні цей бюджет. Якихось питань, щоб виникали по бюджету, по внесенню змін до бюджету, практично у нас не було. Голова районної ради Іван Михайло також зазначив, бюджет на наступний 2019 рік затвердили збалансовано з урахуванням усіх потреб розвитку Мукачівського району. В Україні на кір захворіли майже 50 тисяч осіб. МОЗ закликали українців щеплюватися від вірусу, адже показники продовжують зростати практично щодня. За оперативними даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, за 50-й тиждень на кір захворіли 2652 людини, 893 дорослих і 1759 дітей. На 1,5% більше, ніж минулого тижня, йдеться в повідомленні. Минулого тижня від ускладнень внаслідок кору померла дитина в Одесі. Їй був рік та 3 місяці. Дитині не робили планове щеплення від кору в 1 рік з медичних причин, додали у МОЗ. Загалом від початку року в Україні на кір захворіли 49 518 людей. Це 18 297 дорослих та 31 221 дитина. Найбільше хворіють на кір якраз в тих областях, де рівень охоплення плановою вакцинацією найменший. У загальних цифрах найвищі показники у Львівській. Загалом 10 818 людей. Івано-Франківський – 5151. Одна людина. Та Закарпатський – 4463 людини, додали в міністерстві. Вперше за 27 років незалежності в дитячих лікарнях запрацюють школи. Маленькими пацієнтами, які місяцями перебувають в медзакладах, опікуватимуться не тільки волонтери, але й місцева влада. Відповідне положення ухвалили спільно Міністерство освіти і науки, охорони здоров'я та юстиції. І вже заклали гроші на лікарняну освіту у державний бюджет. Тепер лишилося знайти педагогів, приміщення, зробити в них ремонт і придбати усе необхідне навчальне приладдя. Діти не просто будуть приходити на уроки, але й отримувати оцінки і довідки про успішність, які враховуватимуться у школах, заявляє міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. За січень-лютий на місцях мають порахувати дітей і вчителів, аби в міністерстві розрахували навантаження та виплати на наступний рік. У бюджет на лікарняних вчителів заклали 12 мільйонів гривень. Верховна Рада України підтримала проект закону щодо протидії булінгу, який передбачає штрафи за цькування до 3400 гривень. За відповідний законопроект номер 8584 проголосували 226 народних депутатів. Зокрема, статтю 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення доповнили із визначенням поняття булінг. Цитую: «Булінг, тобто діяння учасників освітнього процесу, які полягають у психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильстві, в тому числі із застосуванням засобів електронних комунікацій, що вчиняються стосовно малолітньої чи неповнолітньої особи або такою особою стосовно інших учасників освітнього процесу, внаслідок чого могла бути чи була заподіяна шкода психічному або фізичному здоров'ю потерпілого», йдеться в тексті закону. Упродовж 11 місяців цього року поліцейські зафіксували 1407 умисних вбивств. Про це заявив під час прес-конференції голова Національної поліції Сергій Князєв. Особи, які вчинили вбивство, 1285 громадян встановлені і щодо них ведеться слідство, сказав посадовець. Також протягом 11 місяців цього року правоохоронці зафіксували 2012 розбійних нападів, з яких 1512 вдалося розкрити. Крім того, цьогоріч зафіксували 227,5 тисяч
тисяч крадіжок, з яких 85 тисяч вже розкрили. Князів розповів, що протягом року поліцейські вилучили 1817 одиниць вогнепальної зброї, майже 200 тисяч набоїв, 2 тисячі бойових гранат, мін та саморобних вибухових пристроїв. Також правоохоронці задокументували діяльність 357 організованих злочинних груп, які спеціалізуються на крадіжці автомобілів. У результаті було викрадено понад 6 тисяч транспортних засобів. Україна вже не в чорному списку країн, де правоохоронці катують затриманих. Про це заявив міністр юстиції Павло Петренко. Цитую. Зараз ми констатуємо, що кількість катувань під час затримання, кількість фактів, коли на людину тиснуть, зменшилася в рази. Україна взагалі вийшла з чорного списку тих країн, які мають систематичні проблеми з катуванням під час затримання громадян, сказав Петренко. За його словами, зараз кожна людина, яку затримують правоохоронні органи, має право протягом 2 годин отримати адвоката. А до того часу ні слідчі, ні прокурор не мають права в цієї людини брати будь-які покази, тиснути на неї або шантажувати. Уряд спростив дозвільні процедури при утепленні будинку. Про це розповів віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Геннадій Зубко. Відтепер будівельні роботи з утеплення житлових будинків не потребуватимуть отримання дозвільних документів, сказав Зубко. Він висловив думку, що ухвалений закон про енергетичну ефективність будівель та старт роботи фонду енергоефективності у наступному році сприятиме збільшенню попиту населення на термомодернізацію будівель. Особливо це стосується багатоквартирних житлових будинків. Чим комплекснішою буде термомодернізація будинку, тим більшою буде державна підтримка, зазначив віце-прем'єр. Різдвяна історія. Під такою назвою школярі зіграли виставу в Рахові для дітей з інвалідністю. На дійство завітав і Святий Миколай. Але на цьому його маршрут не закінчився. Прийшов він і до вихованців Солотвинської школи-інтернату. Також привітання до свята Миколая від народного депутата України Василя Петьовки отримали всі діти Тячівського та Рахівського району. Мої колеги продовжать. Різдвяна історія. Під такою назвою театралізоване дійство підготували десятикласники Рахівської ЗОШ перших-третіх ступенів для дітей з особливими потребами з усієї Рахівщини напередодні Дня Святого Миколая. Школярі самі написали сценарій, репетирували 2 місяці, облаштували сцену, прикрасили актову залу і взяли на прокат костюми, аби діти з обмеженими фізичними можливостями занурилися у справжнє свято. Третій рік, зараз для них виступаємо, але нам дуже приємно, що саме нас покликали виступати. Це для нас як гордість наша. Ідея влаштовувати свято виникла у реабілітаційного центру 5 років тому. Спочатку це були зроблені власноруч учнями подарунки та солодощі, а згодом переросло у справжню розважальну програму. Мої учні, будучи ще тоді в 5 класі, вони підтримали цю ідею. І зараз, уже декілька років поспіль, вони готуються свято, з радістю готуються до цього свята, розуміючи усю ту відповідальність, яка лежить на них. Це вже стало традицією, тому що кожен рік учні цього класу, починаючи з 8-го, готують таку виставу і виступають перед нашими дітками. Звичайно, дітки наші не можуть в повній мірі взяти участь у виставі, але вони дуже задоволенням сприймають так і відчувають позитивні емоції від виступів учнів середньої школи. Звичайно, учні, крім вистави, так підготували для них і сюрпризи, там подарки цінні. Не обійшлося і без традиційних вітань від народного депутата Василя Петьовки. Стало доброю традицією останні роки в школі номер 1 проводити свято для діточок з вродженими вадами. Велике спасибі учням, велике спасибі вчителям, які організовують цю прекрасну театралізовану виставу. І ми робимо свято для всіх. Це особлива категорія діточок, їм особливо потрібно саме таке свято. Завітав Святий Миколай і в Солотвинську школу-інтернат, де сьогодні проживають і навчаються більше 60 дітей. Кожному вихованцю подарували подарунки та передали вітання від народного депутата України Василя Петьовки. Кому носить подарунки Миколай? Дітям. Великим чи малим? І великим, і малим. Молодець. У всі села ходить Миколай чи тільки в Солотвині був? У всі. У гори теж завітає? Бо ти у нас з гірської місцевості, він дуже далеко в горах проживає. Там теж ходить Миколай? Так. Всі чекають. Добре.
Дітлахи чудово знають, хто такий Святий Миколай, але трохи соромляться про нього говорити. Розкритися їм і легко висловлювати свої думки у закладі допомагає ціла команда вчителів та директор. І ми сьогодні дуже раді вас вітати. Миколай завжди щедрий і приносить нам все. Діти його наші надзвичайно люблять і всі вони дуже чекають. Вони вже так чекали цього свята, бо я як музичний керівник Магдалина каже, коли вже той Дід Мороз прийде, коли вже Миколай прийде. Миколай носить дітям подарки. Так. А всім діткам дає подарунок? Тим, що сина слухає, не дає. Також діти добре знають, що Миколай любить слухати вірші та колядки, а тому відповідно підготувалися до свята. Поклоніться і радійте за його щедро, як і він прожить зуміє, так і ви у просвіті. Гарний настрій панував у Солотвинській школі-інтернат. Свята тривають, а відповідно дітлахи будуть готуватися ще і до зустрічі з Дідом Морозом, вчити вірші та чекати на подарунки. Привітання до свята Миколая від народного депутата Василя Петьовки отримали всі діти Тячівського та Рахівського району. Святковий концерт влаштували і вихованці Мукачівської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернат. Дітлахи підготували сценки, танцювальні номери та читали вірші. Також вітали дітей і в обласному центрі. Зокрема, дітей із родин учасників АТО, вимушених переселенців, малозабезпечених та прийомних сімей. Усі в цей день отримали солодкі подарунки та вітання від політичної партії «Наш край». Радість із дітьми розділяли і мої колеги. Концерти з піснями та танцями в Мукачівській спеціальній загальноосвітній школі-інтернат перших-других ступенів готують до кожного свята. Але нинішній захід особливий. Окрім традиційних виступів, на сцені щедрують, колядують та шанують Святого Миколая. Знайомлять присутніх із історією створення цього свята. Ну і, звичайно, включаємо сюди і вокал, танці, які на протязі першого семестру учні під керівництвом спеціалістів вивчили. Діти добре знають, хто такий Миколай Чудотворець і як він винагороджує тих, хто був слухняним. Якщо дитина була цілий рік слухняна, він дарує їй подарунки. Я дуже люблю отримувати подарунки. Він кожного року приходить до дітки, до дітей і приносить їм подарунки. Но головне, для мене головне не подарунки, а здоров'я, здоров'я батькам, рідним. Подарунки мені теж приємно. Привітати дітлахів зі святом прийшли і представники партії «Наш край». Ви є ті, які будуть будувати нашу країну. Від партії «Наш край» вихованці закладу отримали солодкі подарунки. Сьогодні ми скромними подарунками прийшли поздоровити цих дітей, привітати їх із прекрасним Днем Миколая і побажати їм міцного здоров'я, щастя, благодаті, а ми, дорослі, повинні дбати завжди. В закладі вчаться майже сотні дітей, всі вони з вадами зору, а більшість ще й соціально незахищені. Тож уваги з боку дорослих вони потребують значно більшої. Ці учні закладу перебувають на державному утриманні, але дуже приємно, коли до нас приходять гості, спонсори, благодійники. Їх кожного року багато, але ми радуємося кожному з них. Попереду для цих дітей ще не один святковий захід. Та вже першу порцію гарного настрою перед Новим роком та Різдвом вони отримали. Солодощі, яблука і соки чекали дітей, яких зібрали в День Святого Миколая в залі Ужгородського коледжу культури та мистецтв. Багато з них просили святого про подарунки і дещо вже одержали. Мені приносив, щоб поміняти колір волос, такий спеціальний мед і якийсь то будиночок, я його ще не відкрила. А мені приніс багато-багато цукерок, багато-багато цукерок і всяких іграшок, багато м'яких. Мандарини приніс два, мандарини приніс, далі конфети, а якийсь шарик. Я не знаю, що це таке. А ти писав лист Миколая? Я не міг часу писати, і він приніс мені сам. На свято покликали дітей різних незахищених категорій – із малозабезпечених та прийомних сімей, внутрішньопереміщених осіб, а окремо покликали родини учасників АТО на сході України. Нас запросили сюди на дитячі Миколайчики. Ви знаєте, це дітям дуже приємно, тому що нас підтримують,
наш край, от я дуже радий, що нас запросили. Долучилась міська рада, громадська організація «Справа Кольпінга», віруючі греко-католицького кафедрального собору, а також обласна організація партії «Наш край». Ми на прохання ветеранів АТО прийняли участь у цьому гарному святковому святі і долучилися в міру своїх можливостей подаруночками для маленьких діток, оскільки в такий хороший, святковий, чистий день хочеться, щоб було побільше радості, сміху і гарного настрою. Численні подарунки стали не єдиним атрибутом свята Миколая. Для дітей та їхніх батьків студенти коледжу культури і мистецтв підготували ігрову програму, в якій кожен із маленьких глядачів міг стати безпосереднім учасником. Відкрили різдвяний ярмарок і в Хусті, який вже додав серед містю святковості, передноворічного настрою та, власне, колорету. Що там можна придбати та побачити і доки він триватиме, знає Вікторія Василенець. Четвертий рік поспіль традиційно у Хусті відкривають ярмарок європейського зразка із збереженням місцевого колориту. Організатори залучили найкращих умільців та виробників краю, аби здивувати відвідувачів різноманіттям продукції. За 4 роки вже маємо, так сказати, багато досвіду. Наш різдвяний ярмарок минулий рік війшов у десятку найвідвідуваніших різдвяних ярмарків в Україні. Тобто я вважаю, для такого міста, як Хуст, це досить хороший показник. На даний момент є 12 будиночків. Кожен будиночок є, так сказати, ексклюзивний, тобто тематичний. Продукція не повторюється. Триватиме він майже місяць, до 10 січня. І увесь цей час додаватиме серед містю казкової святковості, а відвідувачам – гарного настрою. Я, користуючись нагодою, хочу щиро привітати з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати вам добра, здоров'я, удачі, і хай Новий рік принесе вам багато щастя, впевненості в собі, радості, любові, і хай Бог благословляє всіх нас, всіх діток, всіх дорослих, всіх мешканців не тільки міста Закарпаття, але й цієї нашої України. За словами відвідувачів, ярмарок дозволяє зануритися у справжню новорічно-різдвяну атмосферу. Це спокон віків нашими дідами, прадідами святкували це свято і дуже такий сьогодні, я думаю, святковий і святкова атмосфера на ярмарку. Дітям цікаво, от я вийшла з внуком подивитися. Дуже цікаво, так що я вважаю, що дуже умісно. Подобається свято. А що ще найбільше, ялиночка чи ярмарок? Ярмарок. Смаколики на полицях і запашні аромати у повітрі не залишають байдужим абсолютно нікого. А чим саме частують у дерев'яних будиночках – дізнаємось. Картопелькою, кубасками гарячими, свіженькими, смачними. Буде шашличок. І напої для дітей – узвар. Для дорослих може бути кава, чай. Бджолину продукцію, мед, пилок, різне. Що там? Мед, пилок, прополіс, настойки різні, пирога, напої з медочком, медовуха. Пряний глінтвейн, закарпатський сир, мед, напої, страви, новорічні прикраси та речі хендмейду, а також супровід тематичної музики – неповний перелік того, що презентують. Дуже радують погода, сніг, взагалі вся атмосфера, тому я приглашаю весь Хуст обов'язково приходити і наслаждатися. Власне, організатори запевнили, що ця традиція існуватиме і надалі. Вуличними гуляннями в середмісті Хуста свято не обмежилось. Дітлахи міста та Хуського району традиційно відзначили і свято Миколая. Концерт для найменших провели за участі талановитої молоді Хущини. Та й не тільки. До слова, цей захід у місті Натису відбувся вже в 19-те. Як все пройшло, бачили мої колеги. Свято Миколая з чудовими концертними номерами за участі талановитої молоді Хущини і не тільки проводять у місті вже 19-й рік поспіль. Хочу привітати спочатку всіх з святом Миколая. Ну, а концерти роблю для діточок, для наших мешканців міста нашого, для всіх діточок району. Ну, 19 років, я думаю,
На другий рік буде 23-річчя, я хочу зробити його в центрі міста, якщо позволиться цього здоров'я. Керівник народної аматорської студії естрадного співу «Фортуна» додає, що саме його вихованці є незмінними учасниками музичного дійства. А от на ювілейному концерті – це вже за рік. Мріє зібрати усіх своїх випускників, серед яких чимало відомих зірок, у тому числі й заслужених артистів України. А от у сьогоднішньому концерті взяли участь наступні виконавці. Мій вихованець Степан Ватаман, він сам проживає в Кобилецькій Поляні. І Сокинецька дитяча музична школа вихованці Іван Іванович Мішко, керівник заслужений діяч культури України. Обов'язково клуб «Сатина танцю еліт». Тож, на піснями єдиними розважали публіку. Танцювальні номери та інші музичні композиції додали заходу драйву. Концертна зала зібрала чималу кількість глядачів, а дарунки, що лунали зі сцени, щоразу ставали причиною для їх щирої усмішки. Вітаємо всіх святом Миколая, бажаємо всім хороших подарунків, які всі чекають, а самого головного нам мира всім у цьому році і в слідуючих, щоб лише мир був. Вітаємо вас зі святом Миколая, бажаємо щастя, здоров'я і багато подарунків. У залі панували приємна атмосфера та піднесений святковий настрій. Не обійшлося і без солодких подарунків. Власне, за словами присутніх, свято Миколая вдалося на славу. На цьому в мене все. Таким повідомленням я завершую випуск четверга, а вже завтра говоримо про таке. День клієнта, новітній центр, свято триває. Миколай продовжує роздавати подарунки. Нехай ваш настрій буде переповнений святом. Традиційно наостанок бажаю вам тільки хороших новин. Для вас працював Євгеній Пасічник. Зустрінемося в цій студії вже завтра. Бувайте!